зусиллями ми збудували цей чудовий об'єкт. Тут практично все нове. Від плитки, від сантехніки, від обладнання, яке забезпечує підігрів води, очистку води, вентиляцію, нові роздягальні. Сьогодні будуть мати змогу тут займатися водними видами спорту. В першу чергу це наші діти, це школярі, які тут навчаються, які навчаються в найближчих школах. Ми розробимо графік занять для того, щоб всі бажаючі мали можливість займатися. Роботи зроблені капітально великі. По-перше, зроблено дах басейну новий, зроблено реконструкцію зовнішнього утеплення басейну, зроблено нову фільтраційну систему, нову вентиляційну систему, зроблено нову чашу басейну, вона повністю вимощена і так далі. Зроблено всі оздоблювані роботи, стелі, роздягальні. Абсолютно, так би мовити, новий басейн.